Так, доброго ранку, вітаю. Знову ж таки, йде розмова про те, що нову тактику використовує ворог, і з'являється інформація, що 6 ракет «Кінжал» було випущено по Україні. Так це чи не так? Ну, хіба ж це для нас нова тактика? Це вже було, ми вже це бачили, тому так, але в такій кількості не було зафіксовано, мабуть, я не пам'ятаю, щоб одразу 6. Пам'ятаю, 3 було прильоти. Пам'ятаю, 2, ну от 6, треба проаналізувати, подивитися, мабуть, вперше противник використав. Ракети в них ці доволі такі, ну те, що дорогі, це само собою, а те, що їх не так багато, там мова йде про десятки, тому противник не пожалів цього разу тих ракет. Ну, крім цього, ви знаєте, скільки інших випущено ще ракет, окрім тих от вже відомих нам С-300, які вони пускають у прифронтових містах. Ми маємо ще керовані авіаційні ракети Х-31-2 та 6 Х-59. Маємо, ну, 6 кінжалів назвали, Х-22. Теж 6 пусків, здається, так, 20 калібрів і 28 Х-101, Х-555. Ну і як же без шахедів? 8 шахедів, ну 4 знищено. Так от, власне, з тих крилатих ракет, які в нас здатна збивати наша протиповітряна оборона, а це 48 крилатих ракет, знищено 34. Ну, ті 8 теж авіаційних ракет, там, ну, певно, протидія була зроблена, там ними противник намагався вразити наші засоби протиповітряної оборони на південному напрямку, вдало здійснено, ті ракети не досягли своїх цілей. Ну, кінжал, Х-22, С-300, питання зрозуміло, так, що не так просто, ну, вірніше, не просто, а взагалі не маємо засобів так, щоб їх знищувати. Тому, власне, треба дотримуватись цих сигналів тривоги, які є, тому бачите, що ворог не жаліє усіх засобів, які є в нього на зброєнні, для того, щоб завдати якомога більше навколо. Ну, вони якраз різне озброєння, тут в тому, що вони використовували і шахеди, і комбінували це все з ракетами, з різних сторін, зрозуміло, що збирали це все озброєння, який час. В чому така для них зараз необхідність? І це якось так виглядало, дійсно, як якусь таку злість, таку кількість на нас випустити одразу? Це вони бісяться, що з Бахмутом не виходить? Я не знаю, що вони бісяться. В них, мабуть, ну, не просто з Бахмутом, з Україною в них не виходить, з українським народом в них не виходить. І знаєте, ми самі очікували, так, весь народ, коли вже той ракетний удар буде. Так, вже зачекались українці, всі перепитували постійно в кожний день, коли вже той удар. Ну, знаєте, я вже щодня відповідаючи, кажу, ну, звідки ми можемо знати, коли окупант запланував по нас вдарити? Коли це може бути будь-коли, і ось воно сталося. Зрештою, такий от після 8 марта вони відпразнували і вирішили от завдати удар сьогодні в день народження Кобзаря, такий ще, можливо, ну, можна із цим пов'язати, але я думаю, що не варто так дуже вже прив'язуватись до тих сакральних дат. От, окупанти планують ретельно свої удари, тим більше такого масштабу, ви бачите, з різних напрямків, з різних морів. Так, Азовське, Чорне, Каспійське море було використано для пусків, я маю на увазі не з кораблів, а з літаків, ні, з різних напрямків. От так, для того, щоб одночасно, щоб зі всіх сторін, щоб якомога максимально розосередити нашу ППО і завдати якомога більше збитків. Ну, це правда, я напередодні теж така якось вже лягала спати, думаю, така, щось давно бах-бах не чула. Ну, сьогодні вранці почула, хоча теж не почула, в машині їхала, музику слухала і прослухала вибухи. Зрештою, все одно, на жаль, їх почули в багатьох містах України. Продовжує ворог бити саме по критичній інфраструктурі. І от тут питання, вони вже розуміють, що нас заморозити в них вже не вийде. Ну, так це очевидно. В країнах, в Україні, в будівлях горить світло, є тепло, стає тепліше взагалі, на вулиці маю на увазі. Ну і в Харкові з'явилося навіть вуличне освітлення, що так от може, це теж як таким подразником, так, для окупантів, що навіть в Харкові прифронтове місто фактично так вже витримала інфраструктура, працює промисловість і так далі, і так далі. Тому, ну, планували, мабуть, заздалегідь це робити, і
Не виключали ми план, що противник буде мати в планах завдання ударів. Ну, я хочу теж зазначити, що якщо ми беремо крила по крилатих ракетах саме, які, в яких ворог теж має дефіцит, то 48, не так багато і крилатих, скажімо так, 28 повітряного та 20 пусків морського базування. Це те озброєння, яке далекобійне і високоточне. Решта ж ракети ми бачимо інших типів, ті ж самі С-300, в них великій кількості є, Х-22 у них є і так далі. Тому саме цих крилатих ракет не так багато, але зато багато калібрів цього разу, 6 кінжалів, перепрошую. Цього разу дійсно це така, от цей день запам'ятається, мабуть, саме цим. Так, це розуміємо, якісь такі нові рекорди було здійно. Ще от питання щодо цієї так званої нової тактики, про яку говорять, хоча ви кажете, що вона не нова. Як розуміємо, вони лунала така думка, що вони запускали спочатку шахеди, а вже за шахедами визначали, де знаходяться наші ППО, які і далі вже відпрацьовували інші цілі. Ну, це не одночасно робиться. Шахеди там треба напередодні десь запускати, або взагалі пускати там щодня, як вони це робили. Так, от вони випускають там понеділок, вівторок, середа, там по 3, по 4 шахеда випускають. По них зрозуміло, що будуть відпрацьовувати наша протиповітряна оборона, особливо вночі. Вони бачать, де збили їхні БПЛА, бачать приблизні місця пусків. Ну і собі мають певне уявлення. Мають певне уявлення, де це сталося, і вже плануючи от власне ракетний удар, враховують цю інформацію. А наскільки це може бути пов'язане і наскільки повпливало? Все одно цікаво, ми про це теж багато говорили, про цей А-50, який був в Білорусі зупинений нашими славними, точніше не нашими, а невідомо чиїми славними силами, там за версією Лукашенка, там взагалі якийсь ледве не суперсонік брав участь. Наскільки це могло повпливати ще на цю атаку в плані того, в кількості, в меншості? Ну, А-50, він ж не є ударною силою, так? Я знаю, радіолокаційного виявлення, так, він впливає на ту інформацію, про яку я вам щойно казав, ті ж самі місця пуски він може бачити, відслідковувати, куди летять, як летять ті шахеди, як ми реагуємо нашими засобами, які літаки в нас піднімаються в повітрі. Виведення з ладу такого літака – це є, безумовно, позитивний сигнал, це рідкісна спеціальна техніка, але, на жаль, росіяни мають ще. Треба просити партизанів, щоб ще зробили таких кілька подарунків нам, і щоб ворог не мав тої інформації, яку він отримує з допомогою цього літака. Це набагато стало би нам у нагоді. Дякую вам за те, що доєдналися. І, можливо, ще одне питання, яке поставлю. Як ви думаєте, скільки їм ще часу, щоб зібрати от приблизно таку кількість боєкомплекту, яку сьогодні випустили по Україні? Ну, важко це сказати, але кінжали у них є. Вони просто їх не будуть витрачати. Зрозуміло, що там різні цифри називали, що до півсотні у них може бути цих кінжалів. Ну, чи готові вони витрачати одразу в такій кількості все? Ну, так само, як калібри та Х-101. Ті паузи з ударами крилатими ракетами, я маю на увазі, тому що С-300 фактично щодня, ми бачимо, так, застосовуються, так само як Х-59 часто застосовують. То очевидно, що накопичують той стратегічний запас, ракети швидко не робляться, і такі високотехнологічні, дороговартісні ракети, як калібр та Х-101, потребують певного часу для того, щоб їх виготовити. Ну, тому мали такі можливо, імовірно, завжди ці слова треба казати, бо потім скажуть, що я стверджував. Ми припускаємо так, що дійсно може бути витрачено багато ракет, і вони певний час накопичують, промисловість там працює. Ну, сподіватимось, що в умовах санкцій це не буде тривати надто швидко.